кто с лопатой, тот и прав. В Рівненской области дорожник набросился на водителя после того, как тот указал, что, по его мнению, асфальт укладывают с нарушениями. В облавтодоре убеждены, что всему виной личные неприязни. А вот чем все закончилось, смотрите в сюжете. Карты немає, не вырезаны. Это видео снимал активист на дороге Рівне-Сарни, неподалеку от села Александрия. Он уверен, что ямочный ремонт делают некачественно. Трансляцию в Фейсбуке прерывает один из ремонтников. У него в руках лопата. Ну, что ты тут? Это вы зря. На место происшествия вызвали полицию и скорую помощь. Парню диагностировали легкие телесные повреждения. Помощь понадобилась и нападавшему. У бригадира подскочило давление. Я ще зараз сам не розумію, що це було. Він б'є лопатою під низ, телефон випадає, і він другий раз, коли замахується, я в той момент пробую підняти телефон, він зачеплює мене бочину і металічним попадає мені в ногу. Сегодня активисты приехали к главному офису Рівненського облавтодора. Требовали уволить агрессивного сотрудника. Руководство к пикетчикам так и не вышло. Оказалось, все на выезде. В облавтодоре считают, конфликт произошел из-за личной неприязни. Ведь активисты мешали работе бригады. А вину своего рабочего отрицают и считают его пострадавшим. Він особисто, я сказал, никого не пальцем зачепил, никакую особу. Нікого там не бив. Те, що вони довбали гарячий асфальт, який ще не мав технологія, мав застигнути, набагає певну міцність, і тоді вже можна щось говорити. Коли асфальт ще гарячий, що руку на нього можна положити, відповідно, конструкція не завершена. І не можна тут же бігти слідом і ковирятися там в асфальті. Активіст написав заявлення в поліцію. Там почали розслідування. Дійсно, він звернувся до нас із заявою про те, що йому нанесли працівники «Укравтодору» легкі тілесні ушкодження. Були відібрані його пояснення, було зафіксовано факт на тілесних ушкоджень на його тілі. Хто був неправ і кому придеться відповідати, теперь выясняют следователи. Активисты же обещают снова устроить пикет, если их обидчик не будет уволен. Снежана Сидорук, Николай Василюк. Подробности телеканал Интер. Рівненська область.